Доброго дня, і з вами знову Ринок з перцем. Сьогодні ми знаходимося на центральному ринку. Підемо подивимось, з яким настроєм нас зустрінуть тут люди. Як настрій? Скажіть, а як торгівля? Багато людей? Багато. А ви вважаєте себе щедрою людиною? Навірно. А можете мене привезти продукти, які торгуєте? Можу. Ой, дякую. І по традиції нашої передачі всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо. Все, дякую. Доброго дня. Ну що, шановні, з почином? Ходімо далі. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій? Шикарно. Можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Пригостіть. А як вас звати? Неля. Неля, мене Сергій, дуже приємно. О, любов. Спасибо, Нелічка. А можете пригостити Калиною? Да. Пригостіть. Будь ласка. Це ж символ України. Будь ласка. А як вас звати? Мене звати Оля. Будь ласка. Я бажаю вам вдалого дня і давайте я вас поцілую. Спасибо. Торгівля як? Погано. Погано? Чому да. ж погано? Бо людей нема, людей грошей нема. А, зрозуміло. Скажіть, а ви можете мене привезти продуктом, яким торгуєте? Можу. Буду вам вдячний. А як вас звати? Ховалася, ховалася, ти сховалася. Так, а чого ж ви ховалися? Не треба ховатися. Дякую. Можна я вас поцілую? Конечно, що можна. Спасибо вам. На тому же місці. Ідіть поцілуємося тоді. Здрасте. Як життя? Нормально. Вас уже впізнають? Конечно. Да? Всі. Приходять? Геть усі впізнають? Конечно. Добре. Вдалої вам торгівлі. До побачення. Доброго дня. Білоцерківське телебачення. Сережа, ти чому я туди засунув ти інтернет? А? А що, вам не сподобалось? Сміється. Чого сміється? Слухайте, ми вже тепер до вас уже з такою ревізією. Скажіть, ви можете мене пригостити продуктом, яким ви торгуєте? Пригостити? Да. Буду вам вдячний. Сереженька, так а куди ж ви? Я в рожі ж не зможу сипати. Може в кульочок якийсь насипати? Сереженька, я тобі все дам. Що ти хочеш? На. Ну ви ж знаєте, що ми ж цілуємося? Сергій, господи боже, то ти дивися, так уже і мене будеш зять, у мене дочка така гарна. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Смачного вам. Як настрій? Хріново. Чого так? Зрозуміло, дякую, до побачення. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій? Нормально. Як торгівля? Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною? Наєм. А можете мене привезти продуктом, яким торгуєте? Все, що вам не шкода, отим і пригостіть. Дякую, як вас звати? Світка, є. Дякую, до побачення. Скажіть, а ви вважаєте себе щедрою людиною? Питаю нормально. А можете мене пригостити продуктом, яким ви торгуєте? Пригостіть, буду вам дуже вдячний. Дякую, як вас звати? Марія Андріївна. Марія Андріївна, мене Сергій дуже приємно і по традиції нашої передачі всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо. Ми так молоді. Дякую, та ви і так молода. Дякую, до побачення. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як Привет. Настрій? Самий лучший. А торгівля як? Дай Бог, кожному. А ви вважаєте себе щедрою людиною? Як, не смисл. Ну можете мене, мене пригостити продуктом, яким ви торгуєте? От що вам не шкода, от тим і пригостіть нам. А що ви захочете? Нам все потрібно. Все, ну, продуктом одним. Любим. Ну, от вибери собі один продукт, який ти хочеш. Шановні глядачі, у нас ще ні разу не було грейпфрута. Я виберу грейпфрут. Можна грейпфрута? Давай. Все, дякую. Як тебе звати? Віску, Льоша. Нічого страшного, Сергій. Як звати вас? Льоша. Сергій, дуже приємно. Вдалого вам дня. Привіт. Ти торгуєш тут? Як настрій в тебе? Хороший. Як торгівля? Щось продала вже? А можеш мене пригостити продуктом, яким торгуєш? Яким? Яким тобі не жалко? А це ж, мабуть, мами твоєї. Ти дивися, багато не давай. Ну пригости мене хоч одним грибочком. Я тобі буду вдячний. А як тебе звати? Настя. Настя, мене Сергій? Дай я тебе поцілую, красунчик. Спасибо. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як у вас настрій? Нормально. А як торгівля? На букву Х. Це хорошо, типа, да? Так, да, типа, да. Зрозуміло. Скажіть, а ви вважаєте себе щедрою людиною? Так. Да. А можете мене пригостити рибкою? А звідки у вас риба? Старащі. Старащі. Типа. Типа. Практично вся риба, я так зрозумів, що... Ай, старащі. Так, да, так, да, так. Да.
Та з'їмо, наверное, сейчас жарим та з'їмо. Що? Цей раз отдавали. Ну, якщо ви дивитесь нашу передачу, то, то і цей раз отдавали. Потім потолок. Як вас звати? Ну. Мене Сергій, дуже приємно і по традиції. Ну, давайте. Все, дякую. Доброго вам дня. На побачення. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. О, як настрій? Зрозуміло, зрозуміло. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як настрій? А що ж ми показували вам? Ну дякую, до побачення. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як у вас настрій? А торгівля як? Слабенько. Слабенько? Скажіть, а ви щедра людина, добре? А можете мене привезти продукти, які ви торгуєте? Любим, от яким вам не шкода, от таким привезти. Буду вам вдячний. Як вас звати? Оксана, мені Сергій, дуже приємно. І по традиції нашої передачі всіх щедрих, добрих людей ми цілуємо. Дайте я вас поцілую. Ну добре тоді, ну я, вже як хочете. Дякую, до побачення. Як у вас настрій? Праздничний. Праздничний? А як торгівля? Слабовато. Слабовато. Мало людей? Ну так, да, щось так. Скажіть, ви вважаєте себе щедрою, доброю людиною? Наверное. А можете мене привезти продукти, яким торгуєте? Можна, так. Да. Привезіть, буду вам дуже вдячний. Як вас звати? Володимир. Як настрій? Отлічний. А як торгівля? Дуже непогано. Ви щось хочете? Ну, ми хочемо запитати вас, ви щедра людина чи ні? Я дуже. А можете мене привезти продуктом, яким торгуєте? Можу. А от, я бачу у вас тільки яблуко. Давай я. Так, тримайте одне. Вас троє, да? Два і три. Дякую. А як вас звати? Ольга. Все, дякую, до побачення. Кажіть, ви щедра, добра людина? А можете мене привезти продуктом, яким ви торгуєте? Байдуже, тим, яким не шкода вам. Та мені все не шкода. Ну от, тим і привезти. Все давати вам? Держи. А як я можу вас поцілувати? Бо це в нас традиція така передача. Треба, треба. Ну, ну добре. А, ви поцілуєте? Хорошо, все, домовились тоді. Скажіть, а ви можете мене привезти продуктом, яким ви торгуєте? Привезіть. Байдуже, яким не шкода. А як вас звати? Анатолій, мене Сергій, дуже приємно, дякую вам. Доброго вам дня. Як у вас настрій? Отлічний. А торгівля як? Дуже хороша. А можете мене привезти продуктом, яким торгуєте? Точно? Точно. Хорошо, зараз угостіть. Буде время. Все, дякую. Як у вас настрій? Дякую. Дякую. Скажіть, ви можете мене привезти продуктом, яким торгуєте? Привезіть, буду вам дуже вдячний. Ну, байдуже, нам потрібно все. І що вам не шкода? Дякую. Як звати вас? Доброго дня. Білоцерківське телебачення. Як у вас настрій? Прекрасний. А торгівля як? Отлічний. Ой, у вас така посмішка гарна. Скажіть, а ви вважаєте себе доброю людиною? А можете мене привезти продуктом, яким торгуєте? Я не можу, це буде крадіжка. Я хочу, щоб ви нас пригостили і те, що вам не шкода. Я на хазяїна працюю. От того, що не шкода. А я вас угощу, виберіть что-нибудь. Ні, дякую. Ну давайте, что вы? Я вас угощаю. Берите. Ну, дивіться, в нас уже абсолютно берите все. Ну, не знаю, можна одну гранату. О, давайте. Хочете гранату? Я оплачу. Да, це... А як вас звати? Ні, подождіть. Спочатку. Я Марія Михайлівна. Марія Михайлівна. У мене завтра ювілей большой. Я виноградки купила. Від Білоцерківського телебачення, від всієї знімальної групи і особисто від мене. Вітаю вас з днем народження, бажаю вам щастя, здоров'я, жіночого щастя і щоб ви завжди виглядали на ці 18 років. Спасибо большое. Все, ще раз цілую. Все, дякую. Ой, а чого ви втекли? Ну йдіть до нас. Втекли. Як у вас настрій? Ви не при ділах? Ось так. Це знаєте, звертаєтесь до президента України, а він каже, ну я не при ділах. Доброго дня. Білоцерківське телебачення, як у вас настрій? Ого, це круто вообще. Як торгівля, я навіть не знаю, що яке запитання. Зрозуміло. А ви вважаєте себе щедрою, доброю людиною? Те саме? Та сама відповідь? Да? Дякую, до побачення. Як торгівля? Хотілося б краще. Ну, бажалось би краще. Скажіть, а ви можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Що зробити? Пригостити продуктом, яким торгуєте. Капусту.
пожалуйста. Буду вам дуже вдячний. В ассортименте, да? Да. Все ще не шкода. Жаріка вдячливості. Дякую, як вас звати? Мене Сергій, дуже приємно, дякую вам. Ви зробили хорошу справу. Скажіть, а ви можете мене привезти продуктом, яким торгуєте? Це папа, да, ваш? Ну, папа ваш пригостив, а ви мене можете привезти? А мене звати Сергій, як вас звати? Каріна. Мене... По традиції нашої передачі всіх щедрих добрих людей ми цілуємо. Дайте я вас поцілую, в щічку. Доброго дня. Так, до побачення. Чого до побачення? А я вам говорю привіт. Прикольно вам. Ну, дякую. Хорошого вам дня. Скажіть, ви можете мене пригостити продуктом, яким ви торгуєте? Пригостіть, буду вам дуже вдячний. Дякую. Як вас звати? Роман. А ви вважаєте себе добрими людьми? Так. Можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Буду вам дуже вдячний. Гарбуз на кашу. Ну, що вам не шкода, от тим і пригостіть. Дякую. Всього хорошого. Спасибо, бабусь. Молодець. Такий смілий кореспондент. Хороший. Спасибо, бабусь. Хороший. А тепер я вас цілую. Скажіть, а ви вважаєте себе доброю людиною? Ну, так. Можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Попити? Пригостити продуктом, яким торгуєте. Можете мене? Беріть капусту. Я брати не можу, це крадіжка. Пригостіть. Будь ласка. О, дякую. А як вас звати? Толя. Толя, мене Сергій, дуже приємно. Так вам кожну руку. Дякую, до побачення. Скажіть, а ви можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Буду вдячний. Як вас звати? Олег Ніколаївич. Мене Сергій, дуже приємно, дякую вам. До побачення. Доброго дня, хлопці, було Цирківське телебачення. Як настрій? Торгівля. А торгівля як? Ще лучше. Ще краще? Так. Скажіть, а ви вважаєте себе добрими людьми? Звісно. А можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Яким? Байдуже, яким не шкода вам. Да, можу. Буду вам дуже вдячний. Давайте. Будь ласка. Дякую. Доброго дня. А як вас звати? Ваша мама. Ну, просто запитую, як вас звати? Прасков'я. Прасков'я. Можна це ми вам віддамо? Все, дякую. Хорошого вам дня. Побачення. Як торгівля? Скажіть, а ви можете мене привезти продуктом, яким торгуєте? Що вам не шкода? Ні, ні. Гроші ми не беремо. Могу ли я відкупитися від вас деньгами? Як вас звати? Мене Сергій, дуже приємно, дякую. До побачення, всього хорошого. Як настрій, дівчатка? Ой, весело. Весело? Да. А як торгівля? Хорошо. Ну, бажаємо вам, щоб вона була ще кращою. Всього найкращого. А у вас як торгівля? Отлично. Дуже нормально. Да. Це у вас домашнє все? Все домашнє. Я впевнений, що дуже смачне. Можна я скуштую трошки? Звісно. Смачно, дякую, до побачення. У вас домашнє все, молочко, так? Да? Домашнє. У вас корівка є? Три. Три корівки. Ох, то це ж важко. Бажаю вам, щоб ви вдало спродались і поїхали з пустими банками. Дякую. Все, дякую, до побачення. Скажіть, будь ласка, ви можете мене пригостити продуктом, яким ви торгуєте? Пригостити? Так. Да. А що ти будеш їсти? Ну, якщо ви можете, пригостити пластівцями. А як настрій? Хороший. А як торгівля? Хорошо. Скажіть, будь ласка, можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Який? Що вам так? Байдуже, який вам не шкода? Не шкода. Пригостіть. Як вас звати? Маріся. Мене Сергій, дуже приємно, дайте я вас поцілую. Ой, Боже. Все, дякую, до побачення. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе доброю і щедрою людиною? Та люди до мене скажуть, що як я маю справу за себе говорити. А можете тоді нас пригостити продуктом, яким ви торгуєте? Прям сирими? Байдуже, який вам не шкода? Сирої продукції? Ну, якщо вам не шкода, пригостіть. Ні, якщо у вас сира продукція вкрає... Нам байдуже, нам все потрібно. А як вас звати? Як вас звати? Лена. Лена, мене Сергій, дуже приємно. По традиції нашої передачі всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо. Як я можу вас поцілувати щічку? Все, дякую, до побачення. Ми тепер до вас. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як у вас настрій? Супер. Як торгівля? Поки було добре, поки ви не прийшли. О, ну вам все зіпсували? Ні, наоборот, народ розганяється. А, ну давайте я зачекаю. Білоцерківське телебачення, мене звати Сергій, як вас звати? Дуже приємно, Володимир. Дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою, доброю людиною? Я знаю, що ви будете опять щось клянчити, так? Да? Да. Скажіть, можете мене пригостити продуктами, яким ви торгуєте? Будь ласка, вибачайся. Я не можу брати, тому що це буде крадіжкою. Я хочу, щоб пригостили саме ви. Хорошо. Я не жадний чоловік. Дві крамові палочки пойдет? Пойдет. На салат хватит? Хватит. Маловато буде. Давайте більше тобі. Дякую. Курючка дати собі. До побачення, якщо можна. Чи позитивно. Доброго дня, Голосерківське телебачення. Соромитесь, дякую, до побачення. Вдалого вам дня і позитивного настрою. Скажіть, ви вважаєте себе щедрими людьми, добрими? Нормально. Пригостіть мене продуктом, яким ви торгуєте. Буду вдячний. Передайте, яким... А як вас звати? Мене Сергій, ну по традиції нашої передачі ми цінуємо. Добре, давайте. Доброго дня! Мене звати Сергій, як вас звати? Дядь Коля. Дядь Коля, пригостіть нас продуктом, яким торгуєте. Що бажаєте? Нам байдуже і те, що вам не шкода, от тим і пригостіть. А як вас звати? Віра. Віра, Надя. Віра, надія і любов повинна бути у кожної людини. Можна я вас поцілую? Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як у вас настрій? Ой, у вас шикарна посмішка. Скажіть, будь ласка, ви можете нас пригостити продуктом, яким торгуєте? Буду вам вдячний, пригостіть. У матросів нет вопросов. Дякую, як вас звати? Василишина Людмила Олександрівна. Ой, мене Сергій дуже приємно, дайте вас поцілую. Ой, який все, дякую. Дівчин. До побачення. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як у вас настрій? Хороший. Ой, посміхайтесь, це вже круто. Скажіть, ви можете нас пригостити продуктом, яким торгуєте? Звісно. Буду вам вдячний, пригостіть. А що вам дати? Байдуже і що не шкода? Нічого не шкода. Ну от пригостіть тим, чим не шкода. Перчинка. Опа, у нас, знаєте, як називається передача? Ринок з перцем. От у нас буде перчинка. Дякую. Як вас звати? Юля. Юля, мене Сергій, дайте я вас поцілую. Вівторок. Давай, дайте. Як у вас настрій? Отлично. А торгівля як? Нормально. Скажіть, ви можете на нас пригостити продуктом, яким ви торгуєте? Можу. Буду вам дуже вдячний, пригостіть. Дякую, що є такі люди, і я живу з вами в одному місці. Дякую. Як вас звати? Лариса. Мене Сергій дуже приємно. У нас традиція, ми цілуємо. Ну, значить, людей. Цілуватися? Значить, давайте будемо йти цілувати. Традицію нарушати не можна. Доброго дня, Білоцерківське телебачення. Як у вас настрій? Нормальний. А як торгівля? Наполовину. Зрозуміло. 50 на 50. Скажіть, а ви вважаєте себе доброю людиною? Я знаю, може можете, бути так. Можете мене пригостити продуктом, яким ви торгуєте? Іменно, що вас цікавить? Байдуже, що не шкода вам? Вам дати лично в руки? Да. Я на реалізації. Все, дякую тоді, вдалого вам дня, до побачення. Спасибо. І крутяшного настрою. Спасибо вам. До побачення. Як у вас настрій? Отлично. А як торгівля? Зрозуміло. Скажіть, а ви вважаєте себе щедрою людиною? Звісно. А можете мене пригостити продуктом, яким ви торгуєте? Звісно. Буду вам дуже вдячний. Ви определіться, які блюд вам треба. У мене різні... пряності. Я зрозумів. Ну я не знаю, пригостіть от нас тим, чим вам не шкода, і як ви вважаєте, що потрібно майже ну, кожного дня, що люди готові, готують. Хорошо, я тоді зроблю вам наборчик готов, щоб ви могли додати вісті, то, що ви вмієте готувати. Угу. Суп, м'ясо, курицю там по чуть-чуть додавте, і буде аромат і вкус. Все в одному. Буду вам дуже вдячний. Це все натуральні пряності, це з Узбекистану. Чуть додавлю. А як вас звати? Мурат, мене Сергій дуже приємно, дякую вам, вдалої торгівлі і всього найкращого, і позитивного настрою. До побачення. Скажіть, будь ласка, ви можете мене пригостити продуктом, яким ви торгуєте? Буду вам дуже вдячний. А як вас звати? Як звати вас? Як у вас настрій? Отлично. А як торгівля? Скажіть, ви вважаєте себе доброю людиною? А можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Можу. Пригостіть, буду вам дуже вдячний.
А як вас звати? Ірина. Ірина. Дайте щічку вас поцілую. Скажіть, можете пригостити нас продуктом, яким треба? Давайте пригощайте. Легко. Все, дякую. Як вас звати? Саме. Ну, ви знаєте, ми ж цілуємося. Давайте. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як настрій? Нормально. А торгівля як? Ну, так собі. Бажало б кращого, так? Да? А можете мене привезти продуктом, яким торгує? Так, звісно. Так, що жалко? Що не жалко, що не шкода вам, то й давайте. І куди це вам піде? Ну, потім подивитись. Подивитись потім? Да. Так. Та десь на природу поїдемо. Ой, правильно. Так я трошки відпочинемо. Так. Да. А я все. Лімона я кинула, Що ще? Мандарини. Це я вас поцілую. Та, ну як? Ні, я так не можу. Це буде з моєї сторони халтура. Пчончику, от так. Все, дякую. Як настрій? Нормально. А як торгівля? Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою людиною? Можете пригостити мене продукти? Можете. Я брати не можу, тому що це буде крадіжкою. Пригостіть ви. Ну, то я можу якийсь кульочок? Буду вам дуже вдячний. Не знаю, нам от курочки ряби. Все, дякую. Так, білоцерківське телебачення, як у вас настрій? У нас отлично. А як торгівля? Б'ють ключом і все по голові. Як? Ну, ключом і все по голові. Ого, я такого ще не чув. Ні, ого, ви ж не таке почуєте. Фу-фу-фу, я поняв. Скажіть, будь ласка, ви можете мене привезти продуктом, яким торгуєте? Можете мене привезти продуктом, яким ви торгуєте? Буду вам дуже вдячний. Вам як, жарить, сварить, і все робить? Ну, я не знаю. Я у вас є тут десь плита, може тоді жарить? Так, зараз бігаємо. Білий, жовтий, навіть. Байдуже, от що вам не шкода? От, яких не шкода? Ну то пригощайте чим не шкода. Можете вибрати, давайте я помахаю вам. Можете вибрати любое, яке вам нравиться. А? Байдуже. Вибирайте, яке вам нравиться. От що мені не жалко, от і давайте. Ну чесно. Це що не жалко? Я брати не можу, це крадіжка. Ну от то, що не жалко, так і дайте. Ну ви покажіть пальчиком, а я скажу, що там. Ого, це ви так багато хочете? Було все, 4. Дякую. Як вас звати? 4. Оля. Мене Сергій дуже приємно, дайте вас поцілую. Дуже приємно. Давайте. Ой, як все. Приємно, молодий дякую. Чоловік. Так до побачення. Аж молодость вспомнила. Привезіть нас продуктом, яким торгуєте. Та нема питання. Буду вам вдячний. Як вас звати? Альона. Дай добре. Все, дякую, Альона. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як у вас настрій? Хороший. Як торгівля? Можете мене привезти продукт, яким торгуєте? Простіть, звісно. Да. Буду вам дуже вдячний. А як вас звати? Оксана. Ви красиця. Що ж ти мене? Як у вас настрій? Отлично. А торгівля як? Отлично. Пригостіть нас продуктом, яким торгують, якщо вам не шкода. На, сонечко, мена. Яйця, перепелині, о боже. А як вас звати? Не скажу. Ну як це не скажу? Не скажу. А я тобі не візьму. Держи. Як вас звати? Катя, мене звати. Мене Сергій дуже приємно. Держи. По традиції нашої передачі, всіх добрих, щедрих людей на сьогодні. Все, дякую. І бублички. О, ще й бублички дуже, давайте бублички. Конфетки, бараночки. Все, дякую, до побачення. Давайте тепер ще за бараночки. Все, дякую, до побачення. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як настрій? Як торгівля? Чудово. Скажіть, ви добра людина? Добре. Пригостіть тоді. Опа, ну зразу, без розговору. Ну то я тоді теж нічого говорити не буду, а просто поцілую. Ага, хорошо. Все, дякую, до побачення. Як торгівля? Я не буду говорити, як торгівля. Понятно. Слухайте, можете мене привезти продуктом, яким торгуєте? Що зробити? Пригостити продуктом, яким ви торгуєте. Можете? Ну, якщо ви щедра людина, то пригостіть, якщо я не щедра. Все, дякую, до побачення. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як у вас настрій? Нормально. А як торгівля? Нормально. Скажіть, ви вважаєте себе щедрою, доброю людиною? Так.
Пригостіть мене продуктом, яким торгуєте? Ні. Ні? Дякую, до побачення. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте себе щедрою, доброю людиною? До чого це запитання? Можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Можете пригостити, можете. Зрозуміло, дякую, до побачення. Скажіть, ви можете мене привезти продуктом, який торгуєте? Так. Пригостіть, буду вам вдячний. А як вас звати? Валя. По традиції всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо. Можна я очічку поцілую? Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як у вас настрій? А як торгівля? А ви вважаєте себе доброю, щедрою людиною? Можете мене привезти продуктом, яким торгуєте? Пригостіть? Да. Я зрозумів, ну вам шкода чи ні? Пригостіть тоді. Чим? Байдуже, от чим не шкода? Ви його зараз їсте? Як це, я можу його сирим їсти? І я його не буду їсти. А кому я дам? Дякую, до побачення. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як настрій? Смертельне. Як торгівля? Торгівля? Буде скоро лучше, як будуть людям зарплату давати. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви можете мене привезти продуктом, яким ви торгуєте? Я не знаю, що ти, чим ти його... Байдуже, що не шкода, от ти мені привезти. Ну скажи, що ти там. Ну як я, ну не знаю, от то, що вам не жалко, от і привезти. Оце? Так можна в пакеті кіки-то? Все, дякую. Як вас звати? Карадзе. Ну як це, Карадзе? Дайте я вам руку пожму. Дякую. До побачення. Доброго дня, білоцерківське телебачення, як настрій? Добре, нормально. Як торгівля? Побачила вас і вам ще хороше настроєння. То це ж круто. То це ж круто. Скажіть, ви вважаєте себе щедрою, доброю людиною? Да. Пригостіть. Я самая придобрейшая на этом базарі. Пригостіть мене тоді продуктом, яким ви торгуєте. Ти що? Сама надобріша, ти що? Пригостіть мене продуктами, якими ви торгуєте. Ви будете прямо при ній кушати? Ні, кушати не буду. А що ви будете? Ну, та не знаю, десь поїдемо потім на природу, пожаримо, зваримо. Мальчики, для цього не треба знімати камеру, якщо ви на природу. Ми вам дамо візитку, ви подивитесь, куди ми його це все дінемо. Боже, ми її так знаємо. Ну так, то на що ви питаєте? Ну спеціально, так я ж должна якось поговорити, поговорити. Зрозуміло, а поговорити, а ви хочете, у вас є проблема, ви хочете об цьому поговорити? Хочу. Да? Да. А яка проблема? Проблема, у нас немає покупки. Нема? Ну от якщо я вам говорю, якщо побачать сьогодні, що ви добра людина, у вас буде, ви не відіб'єтеся. Ну, да. Вівторок дивіться передачу. Вівторок дивіться передачу по чому? А ми вам зараз візитівку дамо. Хорошо. Якщо я во вторник передачу посмотрю, а в середу ко мені не прийдуть люди, тогда що? То що, будете бити тоді мене? Ну, больно, але акуратно. Добре. Я буду бити больно, але акуратно. Молодець. Все, по традиції нашої передачі всіх добрих щедрих людей не кидаємо. Ви що? Ну ви ж, значить ви тоді не дивились, давайте. О, значить ви тоді точно не дивились нашу передачу. Ви вважаєте себе щедрою, доброю людиною? Дуже. Пригостіть мене продуктом, яким торгуєте. Байдуже, який не шкода. Я не можу вибирати, який не шкода вам. А ви точно будете їсти те, що мені не шкода? Я не знаю, я, ну, мабуть, ні. Мабуть, я їсти його не буду. Ну чому? Ну просто от подивитись, я його точно не буду їсти. А вам зважити? Пригостіть. Пригостіть, це не зважить, правильно? Дякую. Вас. Як вас звати? Руслан. Мене Сергій, дуже приємно. Мені по традиції приємно. Нашої передачі всіх добрих, щедрих людей ми цілуємо. Дайте я вас теж поцілую. Давайте. Я навіть вийду. Доброго дня, білоцерківське телебачення. Як у вас настрій? От так. Як торгівля? Скажіть, а ви вважаєте себе доброю, щедрою людиною? Можете мене привезти у той продукції, яку ви торгуєте? Пригостіть, буду вам вдячний. То віддавайте нам, ми рядом стоїмо. Далеко не йдіть, давайте нам. Ви ж людям роздаєте, да? Ви нуждаєтесь? Та ні, ми не. Ну чому? Дякую. А, ви так пожартували, дякую. Я так пожартувала. Зрозуміло. Є бідніші, дайте обговорили. Все, дякую. Як вас звати? Тамара. Тамара, мене Сергій, по традиції нашої передачі ми цілуємось. Всіх добрих, щедрих. Безкоштовно, так? Безкоштовно. Все, дякую. Вдачі вам. Торгівлю. Зараз ми знаходимося біля м'ясного павільйону. Підемо попросимо шматок м'яса. Доброго дня! Ви вважаєте себе щедрою людиною? Зрозуміло. Ви вважаєте себе щедрою людиною? Доброго дня! Ви вважаєте себе щедрою людиною? Так. Да. Дайте кусок м'яса. Можете, ні? Ні. Зрозуміло. Ви себе щедрою людиною? Так. Пригостіть, дайте кусок м'яса. Сала. Сала, байдуже, що нічого не шкода. Да.
бачили. Як вас звати? Люда, мене Сергій, я вам трошки буду мікрофон, бо тут такий шум. Так. Ну ви ж знаєте, що ми всіх добрих людей цілуємо. Давайте будемо цілуватися якось. Люда! Шановні, добрий день. Як торгівля, як настрій? Вважаєте себе добрими людьми? Так. Можете дати мені той продукт, який ви торгуєте, пригостити мене? Буду вам вдячний. Все нормально, живемо хорошо. Кажуть, що на Україні погано живемо. Добре живемо. Прекрасно. Ось так, ви поняли? Доброго дня, Білоцерківське телебачення, як настрій? Доброго дня, прекрасно. Як торгівля? Та то, що надо. Як ви вважаєте себе щедрими людьми чи ні? Слишком щедрими. Можете мене пригостити продукцію, якою торгуєте? Запросто. Буду вам дуже вдячний. Як вас звати? Лариса. Лариса, мене Сергій, дуже приємно. По традиції нашої передачі ми цілуємось. Давайте ви... Ви моя задоволення. Все, дякую. Скажіть, ви вважаєте себе доброю, щедрою людиною? Звісно. Можете мене пригостити продукцію, яку торгуєте? Пригостити, звісно. Да. От що не шкода, от їм і пригостити. Дякую, вдалої торгівлі. До побачення. Як торгівля? Ви вважаєте себе добрими, чуйними людьми? Звичайно, ви хочете село. Можете привезти? Як вас звати? Людмила. Людмила, мене Сергій дуже приємно. Це можна я позвернути? Да. Дякую. Це натуральні. По традиції нашої передачі ми цілуємо людей добрих. Ну дайте я вас поцілую. Дай чоловіку. Це халтура, нічого страшного. Тоді давайте в ручку. Як торгівля? Добре. Потихеньку. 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 Скажіть, ви вважаєте себе щедрою і доброю людиною? Щедрою, можете пригостити мене продукцію якою торгуєте? Звісно, можу. Чим вам пригостити? Ну я не знаю, що не шкода вам. Давайте я вам пригостити. Такого, буду вдячний. Дайте я вас поцілую. Ні, давайте ми так будемо. Як? Дружньо якось так. А? Ну давайте це як негри, знаєте, ну, там. Скажіть, ви вважаєте себе щедрими, добрими людьми? Так. То пригостіть мене продуктом, яким торгуєте. Буду вам дуже вдячний. Може, 100 грам нанесемо? Давайте бахнемо з вами. 100 грам наливають. Це вода свячена. Вода свята? Ближе к народу називати. Ох, нічого собі. Як говорив мій знайомий священник, ну, не во грех, а даби, щоб не отвикнуть. Тепер ви. Запам'ятайте, 18 місце, можна прийти і випити 50 грамів. Ми чай пили. Дайте вас поцілую. Як настрій, дівчатка? Як торгівля? Хорошо. Ви вважаєте себе щедрими, добрими людьми? Нормальними. Можете мене пригостити продукцію, яку торгуєте? Так. А як вас звати? Любов. Мене Сергій, дуже приємно. Дайте вас поцілую. Привіт! Як справи? Як торгівля? Спасибо. Як настрій? Хорошо. Скажіть, ви можете мене пригостити продуктом, яким торгуєте? Буду вам дуже вдячний. І ще раз скажіть, як вас звати? Алла. Алла. Мене Сергій дуже приємно. І по традиції нашої передачі всіх добрих щедрих людей ми цілуємо. Так? Це не наблюдали. Я це всіх цілував. Я не халтурю. На роботі не халтурю. Все, спасибочка, Алла. Все. Доброго дня вам. Шановні наші глядачі, хочу виразити вам слова вдячності за те, що весь цей час були з нами. І надихали нас. І зараз ми знаходимося біля будинку, де проживає сім'я з дуже непростою ситуацією. Цей чоловік вже 10 років, як не стає з ліжка. І інсульт, що стався з ним, повністю перевернув все його життя. На сьогоднішній день він зі своєю дружиною перебуває у скрутному становищі. Бо на лікування витрачається дуже багато коштів. Отож ми завітали саме до цієї сім'ї. Аж для них допомога є вкрай необхідна. Діда, кріпіться. Я в мене вже теж немає ні дідушки, ні бабушки, ми всі покойні. От я чесно вам кажу, що от я тільки... Ми втрачаємо. Коли ми втрачаємо, тільки тоді ми починаємо цінити. Кріпіться, і щоб все було хорошо. Мій хорошенький. Все, буває, що іноді і поплакати полізно. Я не сплю по ночам.
О, і я ж... Вінником Вінником трошки помахала. Не знаю, куди тікати. Як же не можу ходити. Одна нога лєва в його сторону, лєва рука, бачите, вона зовсім не дійствує рука. Нога теж в його вже перестала. Телевізором вже якось вона була ставлена. Слухайте, ми займемося цим питанням, і нам вже писали наші глядачі, що в них є телевізор. В них є телевізор, я узнаю, і якщо, то ми вам привеземо телевізора ще. То щоб у вас вже був стаціонарний тут, щоб ви вже нікуди не виходили. Він ось і так не виходить, він зовсім не йде. Оце раніше хоч, але хоч сидіть може, і то я благодарна. Ви знаєте, що він може сидіти, тому що він вже зовсім не. Саме найголовніше, що я знаю, я впевнений, що в цьому світі є добрі і чуйні люди. Так, спасибо. І я дійсно, що я горжусь, що я живу з ними в одному місці. Я і сама не знаю, та така, що не жалію, як можу поділитися, але зараз нема з чим ділитися. Я йому сказав, я кажу, Петя, думай, що все буде добре. Такого нельзя. Так, не плач, не красиво, Петя, тебе ж фотографують. Нічого страшного, це сльози, то це байки, коли говорять, що мужчина не плаче. Все, дідушка, ви кріпіться, давай, чесно кажу, кріпіться. Щоб у вас було в сім'ї добре, все добре. Хорошо. Ну, щоб я хоч трошки витримав. Щоб витримав? Вірить. Да, віриш. Саме головне – вірить. І все. Всі уповання вас лежите на Господа. Віра є. То я ж вам так і кажу, я що ти вірю в Бога. Да, молиться. Я кажу, що ти там балакаєш сам до себе. Він каже, це я молюся, Отче наш. Ви знаєте, правильно. Що? Правильно. Да. Так, дивіться, ми з вами домовляємося. Ми з вами домовляємося, що? Після нового року, ми йдемо грати в футбол. Все? Я нападаю. Да. Ви нападаєш? Я на воротах буду стояти тоді. А він же грав у футбол і стояв на воротах. Це в Германії було, він був трошки воєнний, зовсім мало. Пожалів батьків і приїхав сюди. Ну, то якщо б він не приїхав сюди, він би не знайшов би таку жінку, ні, ну, правда, яка в нього є. Він довольний, я... Все, домовились тоді? Так, я ж до нового, так. Хорошо, спасибо вам. Все, до побачення ще раз, все, ми побігли. Спасибо. Після нового року. Хто? Все, граємо. Я далі ніч. Я не плач, Петя, не плач. Шановні наші глядачі, Господь говорив, звертаючись до своїх учнів, любіть один одного. Так як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. І ставтеся одне до одного, так якби ви хотіли, щоб ставились до вас. До нових зустрічей! З вами був БЦ ТВ і я, її ведучий Сергій Будовий. Па-па! На центральному ринку я зустрів свою хрещену з своїм хрещеним батьком. Чуть Надя і як Ваня.